Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. ВісімсотП'ятдесят дітей вакцинували в Тернополі за останній тиждень. Це на 600 дітей більше, ніж попереднього. 64-річна Ольга Залізняк, яку вчора збили на пішохідному переході в Тернополі, зараз в реанімації. Більше 50 об'єктів у Тернополі сьогодні перевірили волонтери проєкту «Доступно.UA». ВісімсотП'ятдесят дітей вакцинували в Тернополі за останній тиждень. Це на 600 дітей більше, ніж попереднього, повідомив медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. З 1 вересня дітей без наявності щеплень не будуть допускати до навчальних закладів Тернополя, оскільки з початку року в області на кір захворіли 3600 осіб, з них 65% – це діти. Для порівняння, минулого року за цей же час захворіли 2700 людей, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. Яка ситуація з вакцинацією у Тернополі сьогодні, дізнавалася Світлана Лазорик. Це Тернопільська міська дитяча поліклініка на вулиці Гоголя. Тут від 8 до 20 години вакцинують дітей. За день роблять близько 130 доз, каже медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. Якщо в кінець липня, початок серпня до нас на 6 педіатричних філіалах зверталися в середньому 180-200 батьків для проведення профілактичних щеплень і, як правило, планових, то на сьогоднішній день за останніх 5-7 днів кількість дітей значно збільшилася і становить приблизно десь 850-900 дітей на поліклініку. Це приблизно по 120-130 чоловік на кожному педіатричному філіалі. Це відрадно, ми готові прийняти. Вакцини на сьогоднішній день є в достатній кількості. Тернополянка Ольга Жаровська, мама двох дітей, привела на щеплення старшого сина Святослава. Йому сьогодні роблять трьохкомпонентну вакцину від кору, краснухи і паротиту. Старшому сину 8 років. Я його щеплю, тому що вважаю необхідною. Меншому 4 рочки з половиною, він має тільки дві вакцини і все. Ще не вакцинуємо, протипоказ маємо. Багатодітна мама Ольга Пилипів також вакцинує своїх дітей. Я мама 5 дітей, в мене всі діти вакциновані, я вважаю, що вакцинація потрібна. Я теж йшла, наслухалася багато різних за і проти, теж переживала, і була і температура в дітей моїх, і були якісь такі трошки, скажімо, і висипка, але нічого, все нормально. Медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма каже, що 15 травня цього року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при облдержадміністрації вирішила з 1 вересня не допускати до навчання дітей, які не вакциновані проти інфекційних захворювань. Саме хто буде не пускати в школах в школу, чи медики, чи вчителі, там не написано, але медики будуть обов'язково провіряти на місцях, прийшли діти з щепленнями чи без, і доповідати директору школи. І тоді дирекція школи буде приймати відповідне рішення. Тернополянка Юля Петрик, мама двох дітей, проти вакцинації. Нам вивертають руки. По великому рахунку, ми в безвиході, тому що вдома навчатися – це не дуже варіант, це незручно. Ми розуміємо, що діти повинні відвідувати навчальні заклади. Тому ми змушені або платити великі гроші, і це в цьому також є бізнес, або великі гроші оплачувати за приватні якісь заклади, які вакцинують, ну або все ж таки погоджуватися. Мабуть, все-таки доведеться вакцинувати. У нас просто вибору немає. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Звернень батьків щодо індивідуального навчання невакцинованих дітей поки що не надходило, повідомила начальник управління освіти Тернопільської міськради Ольга Похиляк. За півроку на Тернопільщині від кору вакцинували 6892 дитини з 11 тисяч дітей віком 6 років. Також щеплення в області зробили 4373 дітям віком до року з 8505 таких дітей. За липень вакцинували на 10% більше дітей, ніж у червні, повідомила Майя Голяк. 64-річна Ольга Залізняк, яку вчора збили на пішохідному переході на вулиці Руській поблизу кооперативного коледжу в Тернополі, зараз в реанімації. За словами племінника жінки Олександра Цірука, вночі травмованій стало погано, її госпіталізували до Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Більше розповість Наталія Бельзецька. Це лікарня швидкої допомоги. Сюди сьогодні вночі доставили травмовану Ольгу Залізняк. Племінник жінки Олександр Цірук розповідає, вчора жінці наклали шви в обласній університетській лікарні та відпустили її додому. Після ДТП відправили людину у лікарню, там зробили комплексне обстеження. З'ясувалося, що загрози здоров'ю немає, травми несерйозні, одні забої. Єдине, що була наголошено, що є травма голови, де там зашили. Нічого важливого такого і страшного немає. Відправляємо додому, пролікується і за пару тижнів можна йти на роботу. Людині стало гірше, забрали додому. Вночі людина мало не померла. Визвали швидку. Ну а тут лікарі просто самі в шоці від того, що як могли людини не побачити значну кількість переломів, як людину обстежували і кому хватило розуму відправити людину безпосередньо додому з такими травмами. Заступник директора з медичної частини лікарні швидкої допомоги Світлана Вус розповіла, які травми виявили в Ольги Залізняк. Діагностовано політравму, закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, множинні садна і забої обличчя, забійна рана тім'яно-потиличної ділянки, закрита неускладнена травма шийного відділу хребта, переломовий вивіг сьомого шийного хребця, забій лівого плечового суглобу, закрита травма грудної клітки, закритий лінійний перелом лівої лопатки, закрита травма живота, переломи кісток тазу, перивезікальна заочеревена гематома, обширна гематома лівої нижньої кінцівки, пошкодження внутрішньої бокової ділянки лівого колінного суглобу. Олександр Цірук разом з братом сьогодні прийшли до Тернопільської обласної університетської лікарні. Вони намагаються дізнатися в лікарів, чому під час обстеження в Ольги Залізняк не виявили переломів. Згідно заключення, яке видали Залізняку Ользі, на момент огляду, ознак, які потребують госпіталізації, не виявлено. Значить, виявлені забої, сінці, садини, розсічення. Достатньо лікування на дому. Ми хотіли поспілкуватися з лікарем, який оглядав жінку, але його робоча зміна уже закінчилася. За словами племінника травмованої, завтра вони продовжать з'ясовувати ситуацію. Аварія сталася вчора близько 15-ї години. На цих кадрах ви бачите, як на місці ДТП працюють поліцейські. Зі слів водія, він рухався по вулиці Руській, не побачив, як на проїжджу частину на пішохідному переході вийшла жінка. Намагався загальмувати, але, на жаль, не встиг, сталося зіткнення. Водій ситуацію коментувати відмовився. У кіоску неподалік місця зіткнення аварію прокоментувала працівниця. Я відчула такий глухий звук. Підняла очі, людина лежала, але як це пройшло, я просто не бачила в той момент. Після аварії на обстеження жінку доставили до Тернопільської університетської лікарні. В відносно задовільному поступила зараз, якусь гостру патологію виключили за допомогою обстежень. Жінку оглянули нейрохірург, ортопед-травматолог, зробили КТ-діагностику, рентгенографію, переломів не виявили. Виявила тільки забій м'яких тканин, рана на голові, яку буде нейрохірург ушивати,
І це амбулаторна пацієнтка, з даних для госпіталізації на даний момент немає. За фактом ДТП поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило людині травму середньої тяжкості. Передбачає штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, виправні роботи до 2 років, арешт до 6 місяців чи обмеження волі до 3 років. Також можливе позбавлення водійських прав до 3 років. Наталія Бальзецька, Марта Жураваль, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Більше 50 об'єктів у Тернополі сьогодні перевірили волонтери проєкту «Тостер», який здійснює громадська організація «Доступно.UA». Вони побували в закладах громадського харчування, банках «Ощадбанк» та «Приватбанк» і аптеках міста, щоб дізнатися, чи зручно заходити до цих закладів людям з інвалідністю. У центрі міста працювали 4 групи волонтерів, в кожній з яких по 2 осіб. Наша знімальна група бачила, як перевіряли заклади на вулицях Грушевського, Чорновола, Кульчицької та бульварі Тараса Шевченка. Волонтери перевірили 2 піцерії на бульварі Тараса Шевченка. Щоб потрапити до однієї із них, треба пройти 2 бордюри. Один із них, каже координатор проєкту «Тостер» Тетяна Шаповал, у межах норми. Його висота 5 сантиметрів. Інший перевищує норму на 2 сантиметри. Має 7 сантиметрів. За словами Тетяни Шаповал, 2 піцерія недоступна для людей з інвалідністю. Наприклад, і цього закладу ми можемо сказати одразу, що він недоступний, тому що ми бачимо 4 сходинки на вхід. В даному разі на літню площадку ми не звертаємо уваги, тому що відкрита вона всього 3 місяці приблизно. От, і плюс вбиральня недоступна все одно залишається, навіть якщо на літню площадку людина може зайти. Волонтер Ірина Заторська-Іремашвілі перевіряє заклад громадського харчування на вулиці Кульчицької. Мій син допомагає нам, він поміряв висоту сходинок. Сходинки мають тільки 16 сантиметрів. Це занадто висока коляска, сюди не підніметься самостійно. Має бути 4-5 сантиметрів. І ширина 84, ширина дверей теж замало, має бути 90 сантиметрів. Ну, маленька коляска, вузька, активна, сюди пройде. А якщо широка коляска, то не пройде сюди. Волонтери перевіряють вхід до відділення «Приватбанку» на бульварі Тараса Шевченка. Ми поміряли сходинки. Сходинки 18 сантиметрів. Чи це є взагалі недоступним для людини на колясці? Якщо їй навіть хтось поможе туди піднятись, поріг так зроблено, маленький поріг, що людина на колясці двері сама не зможе відкрити. Чому немає умов для того, щоб люди з інвалідністю могли зручно потрапити до відділення банку, розповів директор відділення Андрій Назарків. На сьогодні планується ремонт абсолютно по всіх відділеннях Приватбанку, є ребрендінг. На сьогодні саме по цьому відділенні є проблеми з погодженням з архітектурою області, оскільки дана будівля є пам'яткою місцевого значення, тому ми без погодження не можемо його встановити. Відправили лист 14 серпня 2019 року, на який зараз очікуємо відповідь. Після відповіді буде прийнято рішення, якщо буде дозвіл, у нас є можливість, у нас є бажання зробити краще для наших же ж клієнтів. Ми на вулиці Сагайдачного. Зараз волонтери спробують зайти в одну із аптек, яка тут знаходиться, та перевірять, чи доступна вона для людей з інвалідністю. В аптеці немає поручнів, щоб можна було піднятися навіть людину з паличками на колясці. І тут 2 сходинки, які є дуже незручні. Перша сходинка – там коврик резиновий, на другій сходинці нічого нема. Тобто в зимову пору року або осінню, коли дощ, тут дуже слизько, і це буде дуже важко піднятися і дуже небезпечно. Одразу можна сказати, що ця аптека недоступна. Ми бачимо 2 сходинки. До речі, щодо аптек, така аптека не мала отримати ліцензію, тому що всі аптеки мають бути доступні для людей з інвалідністю. Тому в даному разі ми записуємо адресу, назву аптеки, просто ставимо позначку, що вона абсолютно недоступна. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Це третій день перевірки в межах проєкту. Попередні два дні в центральній частині міста волонтери тестували державні установи, громадські заклади, пішохідні переходи та пандуси, повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. За три дні в Тернополі перевірили більше 150 об'єктів, працюватимуть в місті до 22 серпня. Волонтери вже побували в Івано-Франківську, такі ж перевірки планують провести в Миколаєві, Херсоні, Чернігові, Сумах, Полтаві, Черкасах, Вінниці та Кам'янці-Подільському. Після перевірки в цих містах на сайті «Доступно.ua» опублікують рейтинг доступності міст. Це буде навесні, каже координаторка проєкту Тетяна Шапувал. Проєкт здійснюють за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Матч першого попереднього етапу Кубка України між футбольним клубом «Нива Тернопіль» та рівненським «Вересом» завершився з рахунком 1-2 на користь команди з Рівного, повідомив директор футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий. Гра відбулася на стадіоні селища міського типу Млинів Рівненської області. За словами Андрія Тихого, другий попередній етап Кубка України з футболу запланований на 27 серпня. У ньому «Нива» участі не братиме. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.